підступся. У мене тут був запас крейди. На весь час. Так, минулого разу ми завершили на тому, що у нас ймовірності ADP, вони дуже маленькі, їх дуже багато. Але оскільки вони дуже маленькі, то виокремлювати якусь окрему різницю, якийсь окремий диференціал буде напряжно. Ну, сьогодні ми розглянемо аналітичний метод, як шукати класи диференціалів по відношенню до операції модульного додавання, які там природним чином скопочуються в єдиниці. Отже, нам потрібна нова операція для двох n-бітових векторів. Взяємо операцію різниці. Але ця різниця буде побітова, і вона буде арифметична. Тобто у вас кожен трід, виявляється так, вектора гамма, це просто буде відповідна різниця бітів альфа і бета. Ну і цей вираз приймає значення або 0, або 1, або мінус 1. І відповідно гамма із крапочкою, це буде тернарний вектор. Ось. Ну, ось таку операцію будемо називати знакова різниця. Чому знакова? Тому що вона кожен знак віднімає окремо. Вектор гамма буде відповідно вектором знакової різниці. Так? Значить, щоб відрізняти, от крапочка буде позначати в мене тернарні вектори, що приймає значення плюс-мінус 1 або 0, так? В кожному біті, тріті. Ось. І ще одне зауваження. Щоб не встромлювати посеред вектору мінус, то мінус одиницю буде позначати як не одиницю. Ну, це прийнято у схемотехніці. Так, у нас ці тернарні різниці, вони пов'язані і із ксоровськими різницями, і з звичайними арифметичними. Якщо у нас розглядається одночасно тернарна і ксоровська різниця, то як пов'язані знаки кожного з цих векторів? Ну, якщо альфа, альфа-іти та бета-іти приймають однакові значення, то відповідний біт дельти буде дорівнювати нулю, і біт гамми також буде дорівнювати нулю. Біт, трід. Так? А якщо вони приймають різні значення, то дельта це буде одиниця. А в гаммі або одиниця, або мінус одиниця. Так? Тобто, якщо в нас виконується таке співвідношення, то для кожного і має місце таке співвідношення. От, відповідно, кожної різниці гамма із крапочкою, у нас буде існувати багато можливих варіантів ксоровської різниці. Ну, власне, 2 в степені кількість ненульових трітів у гамі. Фіксуємо гамму з крапочкою, то можливі значення дельти відомі. Тобто
якщо переходити від знакової різниці до ксорівської, то там, де в гамі стоїть 0, в дельті також повинно стояти 0. А там, де в гамі стоїть плюс-мінус 1, в дельті стоїть одиничка. Там якось неверно на оборот. При кожній дельті існує нула в степені можливої гами. Так, дайте подумати. Бо дельта не завжди відома, гама буде під питанням. Бо був, мабуть, не зовсім твереза, коли це писав. Так, виявляється, що так. Гама — це плюс або мінус 1. Ага, ми насправді не знаємо, да. А минулого року не помітили. Читати Гаєчко. Щось в нього мабуть. Добре. Так, отже, до чого ми дійшли? Що в нас, якщо є якась дельта, то відповідає 2 в степені ога дельта різних можливих гам для різних можливих аргументів альфа і бета. Ось. Тобто там, де дельта дорівнює нулю, і гама дорівнює нулю, там, де дельта не дорівнює нулю, гама дорівнює чомусь, може дорівнювати чому завгодно. Так. Добре. Така сама картина відбувається і з модульними різницями. От якщо ми розглядаємо звичайну модульну різницю гамма і знакову різницю, так, то зі знакової різниці легко знайти звичайну різницю. Перевіряю. Стверджується, що має місце ось таке співвідношення. Чому воно має місце? Ну, беремо вектор альфа, записуємо у двійковій системі. Беремо вектор бета, записуємо у двійковій системі. Віднімаємо одне від одного. Тобто у нас досукупність. Тобто гамма як вектор арифметичної різниці може бути просто обчислено ось таким чином, згідно запису у двійковій системі числення. А ось це згідно визначення, є гамма і з крапочкою. Або з плюсом, або з мінусом. Так? Тут все чесно. Відповідно, якщо ми знаємо гамму і з крапочкою знакову різницю, то ми можемо відновити гамму звичайно арифметичної різниці. Вона однозначно встановлена. Ну, так само, як ксорівська різниця дельта, так? А ось для кожної гами звичайної різниці може існувати багато різних гам з крапочкою, так. Чому? Значить, якщо замінити послідовність трітів 0, 1, на 1 мінус 1 або навпаки. То відповідне значення гамма, звичайно, від цього не зміниться.
Ну що, ну, це буде ну, 2 у степені і, а це буде 2 у степені і плюс 1 мінус 2 у степені і. Відповідно, сума десь однаково значена. Так. Так само, тут я вже забуваю. Можна замінити такі рядки. Це буде мінус 2 у степені і, тут буде мінус 2 у степені і плюс 1, плюс 2 у степені і, знову баланс збігається. Тобто, якщо у векторі гамма з крапочкою виконати такі заміни, результуюча гамма, звичайно, залишиться такою, як є. Я не певен, що це єдині можливі способи перетворювати гамму з крапочкою. Тобто такі точно відомі, мабуть, інші ще. Тобто для однієї арифметичної різниці існує декілька можливих тернарних різниць. Ну і можемо, ну, власне, ми цим далі будемо користуватись. Ми будемо визначати. Binary assignment difference, так. Це, власне, множина всіх таких тернарних різниць, які відповідають заданій арифметичній різниці гамма. Тобто існує така пара векторів, що їх різниця, звичайно, це гамма, а знакова різниця – це гамма із крапочкою. Ну, ось тут в мене є приклад. Давайте його наведемо. Давайте приклад тут будемо малювати. Та що взяти звичайний вектор 0,0,1,1, тобто трійку. То йому будуть відповідати такі бінарні знакові різниці. Ну, такий самий вектор, але як вже вектор трійків. Чому? Ну, чому ось такий вектор, ну, буде обов'язково таким множинням? Наберете х дорівнює гамма, і х дорівнює нулю. Звичайна різниця буде гамма, а у тернарній різниці всі тріти будуть мати значення відповідних бітів. Бо там буде мінус 0, мінус 0, мінус 0. Так. Але окрім цього ще є 0, 1, 0, мінус 1, 0, 1, мінус 1, 1. 1, мінус 1, мінус 1, 1. Мінус 1, мінус 1, мінус 1, 1. 1, мінус 1, 0, мінус 1. І мінус 1, мінус 1, 0, мінус 1. Ну, тут ще важливо пам'ятати, що у нас є обчислення в даному випадку за модулом 2 в степені n. Ну, за модулом 16. Так? Тобто, якщо ми беремо ось це число, яке, відповідно, від'ємне, але воно береться за модулом 16, тому це також додатнє число. А? Ну, ось. Ну, і тут бачимо, що там, скажімо, беремо ось це 0,1, міняємо на 1 мінус 1, от таку різницю одержуємо, так? Беремо 1 мінус 1, міняємо на 0 мінус 1, от таку різницю одержуємо. Ну, ось. Ці перетворення працюють. Для різних гам буде різна потужність у BSD, тому що, ну, скажімо, якщо в гамі багато нулів, то там не розбіжишся. Так. Якщо багато одиниць, ну, щось можна виводити. Ось.
В цілому аналітичного виразу для потужності я не знаю. Треба подумати. Може знайти. Не кажу, що його вніс. Так, тепер, що ми далі розглядаємо? Розглянемо такий псевдодиференціал. У нас за визначенням диференціал складається з бітових векторів, так? Але ми будемо розглядати різницю на вході. За звичайним модулем додавай. А на виході за знаком. За знаками різниці. Ось. Да. Тобто в ATP тут було б звичайне віднімання. Тобто різниці на вході і на виході бралася модульним додаванням. Ми звужуємо, ми розглядаємо SDP, так само. Differential probabilities. Ось. І на вході ми беремо різницю за модульним додаванням, на виході – за знаковим. Ну, відповідно, на виході в нас вже не бінарний вектор, а тернарний. Ось. Тому вже ж псевдодиференціал виявляється. Ось. Чи можемо ми обчислити такі імовірності для заданих трійок векторів? Можемо. Власне, так само, як ми обчислювали ADP у матричній формі, графами обчислення, так само ми можемо зробити і тут, навіть простіше. Чому? Тому що тут в нас лише два додавання, отже лише два біти переносу. Тут жодних бітів переносу немає. Так. Ось. Відповідно, у нас буде стан, що складається з двох бітів, тобто чотирьох можливих значень. А рівняння у бітах виписуються такі самі, які були у ADP. Ня? Ну, знову. Апелюю до попередньої лекції, так? Кажемо ще. Імовірність SDP на XOR обчислюється у такий самий спосіб, або навіть так, мається матричні підстави. Скільки буде матриць переходу? Ну, матриці переходу визначаються бітом вектору альфа, бітом вектору бета та трітом вектору гамма. Так. Тобто в нас там буде рівняння, цей штрих, вони визначають стан поточний, так? І від значення цього стану залежить результат. А біти альфа, бета і гамма, вони взагалі кажуть нам, що тут відбувається, так? Які будуть переходи в наступні стани, і для яких значень є розв'язки, для яких немає розв'язки. Ось, відповідно, тут два можливих значення, тут два можливих значення, тут три можливих значення. Тобто загальна кількість матриць буде 12. Thank you.
цю матрицю, власне, індексували значеннями бітів альфа, бета, ну, в даному випадку гамма з крапочкою. Але, коли ці матриці побудувати, то виявляється, що їх буде різних не 12, а 8. Ну і це аналітичний результат, який я знову не напишу. Мовчимо картошка. Якщо у вас біт гамми, тріт гамми, дорівнює одиниці або мінус одиниці, матриця від цього не змінюється. Ну, цьому є певне аналітичне пояснення, якщо ви в цьому рівнянні поставите мінуса. Ну, якщо воно мало розв'язки, то воно й буде мати розв'язки. Кількість цих розв'язків буде співпадати, просто розв'язки будуть іншими. Ось. Відповідно, граф переходів там буде співпадати. Ну, це треба чесно розписати, але ну, воно є. Це можна зробити. Ви навіть можете це зробити без моїх підказок. Ось. Відповідно, маємо, що у нас буде із 12 матриць лише 8 різних. Там, де гамма дорівнює одиниці, там, де гамма дорівнює нулю. Так. Там, де гамма дорівнює мінус одиниці, воно співпадає з там, де гамма дорівнює одиниці. Ось. Із цього факту випливає ну, багато аналітичних тверджень, аналітичних властивостей, таких імовірностей. Ну, власне, одну сформулюємо. О, значить, це в нас. Ті результати, що я розповідаю цієї лекції, і наступної, це дисертація Велічкова. Але у статтях чомусь муха йде перша. Ось, які муха. Здається, вони колеги взагалі, і дисертація захищала одночасно. Ось. Так от. Якщо у нас є два вектори тернарної різниці, пов'язані з співвідношенням ось такого виду, тобто вектор гамма крапочка зі штрихом, це вектор гамма крапочка, в якому деякі знаки, деякі символи поміняли знак. Так, одинички поміняли на мінус одинички. Не усюди, а там, може в окремих якихось позиціях. О. Ну то. Наші ймовірності. Перейти у гамма або у гамма штрих, вони будуть однакові. Чому? Ну, часто будуємо матричне представлення. Часто записуємо цю ймовірність як послідовність множення певних матриць. І там, де тут нуль, то і тут буде нуль. Так? Відповідно, матриці ось такі будуть співпадати. Так? Ну, альфа, бета однакові також, біти гамми також співпадає. Так? А там, де тут одиниця, тут може бути одиниця або мінус одиниця. Але матриці все одно співпадають. Відповідно, якщо побудувати матричне представлення ось цієї ймовірності і ось цієї ймовірності, то в результаті одержимо одне й те саме. Хоча формально це різні записи. Ня. Ось. Ну і із аналітичних результатів. Насправді виявляється, що ця множина BSD, так, множина знакових різниць, які відповідають одній арифметичній різниці, вона створює розбиття на множині пар векторів, що мають задану різницю. І це формулюється в вигляді такої теореми. Нехай у нас U від альфа. Це множина всіх таких пар векторів.
які мають задану різницю альфа, арифметичну різницю, так, за моделом до степені n. А у плюс-мінус від альфа з крапочкою це множина всіх таких пар x, y, які мають задану знакову різницю альфа з крапочкою. Тоді система ось таких множин по всіх альфа з крапочкою, що відповідає задані різниці альфа, вона утворює розбиття цієї множини. Строге доведення в конспекті є. Схематично, ну, дуже просто. Якщо у вас є певні два вектори x та y, то вони не можуть мати одночасно дві можливі знакові різниці. Так? Ось. Тобто ми окремо показуємо, що всі ці множини є підмножинами у альфа. Так? Що у альфа є підмножиною об'єднання тих множин, тому що кожній альфа також відповідає, ну, кожній парі xy з такою умовою відповідає якась альфа з крапочкою, якщо ви їх будете віднімати по знаку. Так? Ну і окремо, ну, кожна пара векторів може мати лише одну арифметичну різницю, лише одну знакову різницю. Ну, і... Тому ці множини не перетинаються, якщо ми обираємо альфа з крапочкою з цією множиною. Ну, знову, ідеологічно просто, формальне доведення займає, ну, що там, на 30 сторінок. Щоб чесно розписати всі ці множини, що кому належить. Ось. У нас ці теорема наслідки цікавиться. Власне, головний наслідок який? В чому є у нас ймовірність ADP? Вона обчислюється просто як сума ймовірності SD. ADP визначається потужністю, ну, множини у гамма, так, кількості пар векторів x, y, які задовольняють диференціальному рівнянню, так, рівнянню у диференціалу. Ось. SDP визначається кількістю пар з певної множини у плюс-мінус, що відповідає гамма з крапочкою, так, які задовольняють іншому рівнянню у диференціалу, який є. Ось. Але множина ось цих x, y за теоремою розбивається на класи, що відповідає BSD від гамма. І ці класи незалежні. І в кожному класі сукупна ймовірність буде дорівняна до власності SDP. Ви так жаль подивитися. Ну і з цього, відповідно, що маємо? Якщо в нас для якоїсь тернарної різниці SDP надрівнює нулю, то відповідно ADP
також не буде дорівнювати нулю. Це повинно бути більше чого. Ну, EDP – це сума всіх EDP. Якщо хоч одне EDP не нульове, то EDP буде не нульове. Ось. Ну, менш очевидний наслідок. Вектор різниць гамма або вектор різниць мінус гамма, ось ці ймовірності будуть співпадати. Ну, власне, чому? Знову схематично. Тобто у вектора мінус гамма як буде виглядати множина BSD? Ну, це буде множина BSD від гамма, але в кожному векторі ми поміняли всі знаки. Ну, ми мінус поставили на початку. Гоп, всі знаки у середині крапочок. Да, вони змінилися. Але десь ось тут сказано, що якщо ви просто поміняли окремі знаки у трітах гамма з крапочкою, то значення цих SDP не змінилося. Відповідно, ось сума, що для такої гами, що для такої гами, буде однаково. Значить, частина цих доведень є у конспекті, частина винесена як задача для самостійного розв'язку. Ось, хто присутній на парі, у того є певний бонус. Ня. Тобто, що ми маємо? Ну, фактично, ми маємо додатковий інструмент аналізу ймовірності ADP. Тобто, ми зводимо ймовірність ADP так, з матриці 8 на 8 до певної більш простої конструкції з матрицями 4 на 4. Ось. З цієї конструкції випливає певна кількість аналітичних наслідків. Ось. Але головний наслідок, який є, він буде інакший. І тут давайте зробимо хвилину перерву, щоб вона була самодичною.